Чоловік зірвався з 8-го поверху під час фарбування стіни та вижив. Події трапилися у півдні на Добровольського, 83. Швидку викликали очевидці інциденту. Він дуже погано виглядав, бледний був, йому міряли давлення. А потім в кінці кінців увійшов. Скорість забрала його, все. Постраждалого ушпиталили з переломами кісток тазу, закритою черепно-мозковою травмою та забоєм грудної клітки.